всі члени «Батьківщини», включно з Надією Савченко, яка знаходиться у в'язниці в Росії, вона направила лист, де підписала підписний лист про ініціативу відставки всього Кабінету міністрів, включно з прем'єр-міністром Яценюком. Євгеній, извините, маленьке уточнення, а ви вийдете з коаліції, якщо цього не случиться? І останетесь з коаліції, але просто не будете делегувати до своїх членів? Ми дочекаємося 16 лютого, коли відбудеться звіт Кабінету міністрів. Після цього, після звіту Кабінету міністрів, логічно буде питання... Варіант виходу «Батьківщини» з коаліції розглядається? Ми це будемо обговорювати на фракції. Я не можу виключати ніяких наших кроків. Це буде все залежати від того... Іван, я не вірю, що ви ще об цьому не говорили. «Батьківщина» скоріше близька к виходу з коаліції или к тому, що вона залишиться, але не буде делегувати в Кабмін своїх членів? «Батьківщина» близька до того, що цей уряд буде відправлений в відставку, і коаліція сформує новий уряд. Тобто до цього ми близькі. Ви в цій коаліції будете скоріше чи ні? Я вважаю, що цей уряд може далі працювати тільки за однієї умови, якщо парламент більшістю голосів надасть йому вотум довіри. Не тільки ми будемо голосувати за вотум недовіри, але мусить відбутися вотум довіри уряду. І от якщо цей парламент, цей уряд не має 226 голосів, як мінімум, в Верховній Раді, в сесійній залі, він має піти у відставку.